Ситуація на ринку Тернополя не змінюється. Ціни на сільськогосподарську продукцію стабільні. Дорожчає лише м'ясо. У порівнянні з минулим роком вартість фруктів, овочів та молокопродуктів залишається незмінною, а дещо навіть дешевшає. Продавчиня Люда розповідає, що цибулю минулого року продавала за 11 гривень, а тепер 6 гривень за кілограм. Якщо чесно, то стабільна ціна. Помідори, яка була ціна, так є. Ну, і якщо дрібніше, дешевше, грубше, дорожче. Огірочок, ну, був дешевше перед Тернопільським, перед День Незалежності, то був по 10 гривень, я продавала, вже трошки дорожчі. Перці так, як були, так є ціна, баклажани, слива, яблуко дешевше навіть стало, бо було 10 гривень, стало 8. Скажіть, будь ласка, звідки переважно ваша продукція? Борщів, і тут наша Тернопільська область. Із виноградом цьогоріч не врожай. Минулого року було набагато більше сортів винограду. Цього ж лише кишмиш та дамські пальчики. Проте ціна відносно минулого літа впала на 5 гривень. Тамтого року ціна кишмиш була до 35 гривень. Ну, зараз на даний час, от на цей рік, наскільки ми знаємо, і я знаю, що в нас криза, ну, нормальна ціна винограду. Це найкращий виноград, кишмиш, який в нас діти їдять, і дорослі, без кісточки, солодкі. Трошки малина піднялась на 2 гривні, але малина такий продукт, що то домашній, нічого воно не кроплене. Знають люди, що є багато червоних кілецьні, і воно краще, як банан, як сьоби, це наш продукт. Приблизно на 10% подорожчала риба, але через тиждень-два ціна піде на спад. Ну, наприклад, короб. Ще 2 тижні тому коштував 66, такий більший, кілограмні більше. Тепер 60 гривень коштує. Карась, от у нас є карась, такий грам 200, то по 40 гривень. Ну, я думаю, ще буде дешевше, гривню 35. Товстолобік 40 гривень ціна товстолоба. Трошки менший короб, також дешевше, вже 58-55, так коливається ціна. На молочну продукцію ціни залишаються майже незмінними. До прикладу, вартість сиру – 36-38 гривень за кілограм. Збирена сметана теж 36-38 гривень, а сепараторна – 46-48 за літр. М'ясо та ковбаси дорожчують в середньому на 5 гривень. Так, полядверця вартує 90 гривень, задня шинка – 75, а сало – 35. Шинка, бочок подорожчали на 2 гривні. З нинішнього дня от Другобицькі на 3 гривні, шинковані теж 3 гривні. Що ще? Рулети печені такі йдуть, теж 3-4 гривні. Барині поки що стоять на місці.